Бажаю здоров'я. Шановні мешканці Херсонщини, у далекому 1986 році ніхто не знав, що таке радіація. Всі вважали, що якщо вона невидима, то небезпеку не становить. Тепер у 2023 році небезпека цілком реальна і відчутна. Це наша вода. На жаль, вона зараз небезпечна. Концентрація низки шкідливих речовин у пробах води в десятки разів перевищує допустиму норму. На засіданні штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру дав доручення заборонити купання на водних об'єктах, а також заборонити вилов та продаж риби в області. У криницях та відкритих водойомах на затоплених територіях можуть опинитись хімікати, збудники інфекційних хвороб і складовищ вбиралень і сміттєзвалищ, які вимиті. Не забуваємо, що на дні зруйнованої росіянами Каховської ГЕС могло бути багато небезпечних для здоров'я речовин. Тому готуйте їжу і пийте тільки бутильовану або привізну воду. Також нагадаю, що завтра очікуються грози, місцями град, шквал вітру досягатиме позначки 15-20 метрів на секунду. Волонтерів не допускатимуть до рятувальних операцій. У мене все, до зв'язку.